Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole písme na 3. Що я п'ю? Čo pijem? Що я п'ю? Де мій борщ? Де je môj борщ? Я хочу пити. Я chcem piť. Я хочу пити. Що є тото? Що це? Я не хочу їсти тут. Я не хочу їсти тут. Я не хочу їсти тут. Я люблю їсти борщ. Рад їм борщ. Я люблю борщ. Я мама рад борщ. Де є мій борщ? Де мій борщ? Я не хочу їсти суп. Не хочу їсти полівку. Я хочу їсти. Хочу їсти. Що вона п'є? Що вона п'є? Що це? Хто є? Що? Що є тото? Сом смедний. Я хочу пити. Нема... Не рад п'є млєко. Я не люблю пити молоко. Рад п'єм джус. Я люблю пити сік. Перфектний.